Доброго дня, друзі! Сьогодні знову ми разом на каві з Іною Сіланчевою. У мене, як завжди, цікаві історії, цікаві гості. Сьогодні у мене в гостях це молодий політик, дипломат, голова політичної партії «Основа» Андрій Ніколаєнко. Доброго дня, Андрію! Доброго дня! Рада бачити в себе в гостях. Який у вас сьогодні настрій? Дуже приємно, і нас ще запросили, тим паче, що виглядає так, що це буде не просто спілкування, а з вживанням таких приємних речей. Я дуже люблю і те саме італійське тістечка. А що настрою? Настрій нормальний, робочий, тому що, незважаючи на те, що наше зараз спілкування відбувається доволі рано, вже було декілька робочих зустрічей, ритм робочий, і сподіваюся, що енергії вистачить до кінця. В котрій години ви сьогодні прокинулись? 6:45. Зарядку вже зробили? Звичайно. Хоча іноді важко зранку вставати, тому що я все-таки більше сова. Я вас тому, розумію. Тому нам обох зараз я розумію вас. Але при цьому я зранку роблю не тільки фізичну, а там певну духовну зарядку, медитацію для того, щоб просто правильно налаштуватись на день. І цього вистачає. А чим ви займаєтесь? Бігаю, або плаваю, або велосипед. Ну, зараз погода не дуже велосипедна, в приміщенні велосипедом займатися мені не подобається. Я займаюся тріатлоном, тому іноді бігаю марафони, іноді пливу на великі дистанції. Ви рекомендуєте займатися моїм глядачам спортом, я так розумію. Я не просто рекомендую, я вважаю, що це must have, тобто кожна людина має цим займатися. Просто кожен до цього приходить по-різному. На превеликий жаль, я не можу сказати, що я з раннього дитинства був дуже спортивний. Хоча від природи багато закладено і на цьому виїжджав. Але в певний період свого життя я зрозумів, що природні дані – це добре, але цього недостатньо. Я ще 3-4 роки тому важив більше, я не міг робити ті фізичні вправи, ті навантаження витримувати, які сьогодні точно спокійно витримую. Тому я зрозумів і прийшов до цього свідомо. Зараз я вже своїх дітей, двох дочок налаштовую про те, що потрібно займатися з дитинства. І в тому числі зараз намагаюсь кожних вихідних брати їх з собою до басейну і плавати, тому що я вважаю, що одна з таких дуже гарних речей, окрім бігу, це плавання. Тобто це набір тих вправ, які дійсно скріплює. Як дружина заслуженого мастера спорту Олімпійського чемпіона. Рів до чемпіона нашого, я розумію, бо він 25 років плавав. А скажіть, які були в дитинстві, якщо ви в дитинстві не займалися спортом? Іночка, я займався спортом в дитинстві. Я спочатку довго займався футболом, але ж це були радянські ще часи. І коли не було екіпіровки для того, щоб взимку грати по засніженому полю, одягали пакети просто пластикові на ноги, потім ноги в кросовки і побіг грати. І коли туди сніг потрапляв, потім він там розставав, потім починав хворіти. І в якийсь момент, коли це перетворилось на постійні хронічні якісь захворювання, то батьки сказали, досить, давай якийсь інший спорт. Інший спорт у мене почалася боротьба. Я почав займатися класичною боротьбою. І коли я прогуляв районну олімпіаду з математики, тому що я виграв шкільну і мав іти на район, а в той день були змагання по боротьбі. Я вибрав замість районної олімпіади по математиці, це було місто Миронівка, я пішов на змагання по боротьбі. Змагання я не виграв, але за те, що я там, теж батьки сказали, що ні, давай знання. На превеликий жаль, я все-таки більше сконцентрувався на математиці. Потім фізмат-ліцей був, фастовий, все інше. Але спорту такого активного, систематичного тоді не було. Ви людина з вищого світу. Ви навчались в Україні, потім ви поїхали в Корею. Так. Так? Да. В 2000 році. В 2000 році. Розкажіть трохи нам про Корею. Чого ви туди поїхали? Я, закінчивши фактично фізико-математичний ліцей і закінчивши його добре, я розумів, що фізика з математикою, ну це, мабуть, не те, чим би я хотів займатися все життя. В мене непогано виходило спілкуватися з людьми, організовувати різні колективи там. І тому я пішов в Інститут міжнародних відносин з дипломатичним нахилом. Тобто для того, щоб займатися дипломатією, іноземні мови вивчати, історії, культури різних країн. Ви знаєте корейську мову? Це дуже важка мова. Щодо корейської, це історія про те, що потрібно
довіряти внутрішньому голосу, довіряти в тому числі долі. Якщо тебе доля веде, от я потрапив на вивчення корейської мови в Інституті міжнародних відносин в 95-му році, да, коли в Україні ніхто ніде не вивчав на той момент корейську мову, і було дуже дивно, в 95-му році, ну, не розуміли ні батьки, ніхто. Але так склалася ситуація, що поки я вибирав іти на англійську чи на німецьку, групи сформувались, і таким приказним порядком керівництво кафедри сказало: так, вибирайте, ви тут, хто сумніваючийся, корейська, японська або турецька. Я зрозумів, що турецьку точно не хочу, при всій повазі до цієї чудової країни, або японська, або корейська. А далі вже це була чисто симпатія, інтуїція. Викладач, спілкування, і обрав, думаю, не хочу японську, хочу корейську. Зараз всі хочуть знати англійську мову. Окей, я теж знаю англійську мову, але її знають фактично всі. Важливо в сучасному світі бути ексклюзивним. І моя порада для тих, хто нас зараз дивиться, це саме те, що якщо у вас є можливість навчитись чогось, що знає дуже обмежена кількість людей, це точно потрібно робити. А скільки років ви працювали дипломатом? Я більше року навчався. Вперше я потрапив до Кореї в 97-му році на літнє навчання на 3 місяці. Потім я більше року навчався і закінчив там Інститут корейської мови в університеті Йонсе. Це, ну, вважається по їхнім міркам найкращий. Це було навчання за кошт Корейської Республіки. Вони запрошували студентів, хто хотів вивчати. І після цього я працював більше 4,5 роки в посольстві України в Кореї, пройшовши шлях від аташе до першого секретаря, помічника посла. Коли ви стали кандидатом економічних наук? Так, дійсно, ви дуже знаєте за мене, як кажуть, too much, так? Не так давно я став кандидатом економічних наук. Вітаю вас. Дякую. Рік минув з цього моменту. Тема моєї дисертації – це механізми розвитку інноваційних систем. І саме в Україні. Тобто, як Україні, яку інноваційну модель розвитку вибрати, як країни, і там порівнював я приклади і тої ж Кореї, і Сполучених Штатів, і інших країн, які по-різному йшли до свого процвітання і прогресу. І важливо зрозуміти, що цей досвід треба вивчати і дивитися, що ми маємо в Україні, як його тут примінити найбільш ефективно. Як пройшли ваші студентські роки? Вам довелося пожити в гуртожитку? Ні, як киянин, тому я не жив в гуртожитку. І в мене був період спочатку, коли я заздрив тим, хто жив в гуртожитку. Така свобода, батьків немає, робиш, що хочеш. А потім, коли я подорослів, я зрозумів, скільки проблем, які там були, мене оминули, і слава Богу. Мені давалось доволі гарне навчання. В нас склалася специфічна компанія, яка не дуже добре відвідувала, але в цій компанії всі на мене потім на сесіях ображались, тому що я складав іспити, а вони не складали. Або я складав їх класно, а вони складали не дуже класно. А ви нікому не допомагали, ні? Ну, я намагався допомагати там, де міг допомагати, але ж, ну, що таке іспити і різні... Я розумію. І повірте, КІМО 95-го року і те, що зараз, це два інших вузи. Абсолютно. У нас на потоці був автомобіль у двох людей в 96-му, і один із цих автомобілів була копійка, ну, те, що називається ВАЗ-2101. А сьогодні на перший дзвоник приїжджають першокурсники на автомобілях по 100 і більше тисяч доларів. Ось показник, різниця. Тому це був інший вуз, це були інші підходи. І були інші підходи, в тому числі, до здачі іспитів. Розкажіть трошки про свою сім'ю. Чим займаються ваші батьки? Мої батьки пенсіонери вже сьогодні. Вони живуть під Києвом, ну, в Києві, на Оболоні і влітку під Києвом. Батько інженер за освітою, родом з Вінницької області. Діда свого я не бачив, він загинув на війні. І батько в мене дитина війни. Але бабуся змогла його поставити на ноги, відправити навчати в сільгоспакадемію, він став інженером, потім багато працював і доволі в аграрній галузі України відома особистість, хоча йому зараз сьогодні вже 75 років. Мама також родом з Херсонської області, взагалі народилась в Чернігівській, потім жили в далекому Сибіру і потім сама з Херсонської області, з-під Скадовську, Антонівка. Теж чудове місце. Так познайомились багато років тому, батько приїхав на практику і відбулося знайомство, яке переросло в одруження. Ну і як результат перед вами.
Результат я бачу, да, дуже мене, гарний. У мене немає братів і сестер, я один син в сім'ї, чи це добре, чи погано. Як батько двох дочок, вважаю, що було б краще, якби в мене був якийсь чи брат, чи сестра, і була і допомога, і конкуренція, певно. Але сталося, як склалось, дуже люблю своїх батьків, і останнім часом вже з роками, з моїм віком, прийшло розуміння, що треба точно ставити в пріоритети, знаходити час, можливість з ними спілкуватись. Тому що це тебе дуже зміцнює, поглиблює і дає знання, особливо, якщо їм є чому тебе повчити. Приємно. А моїм батькам точно є чому приємно мене повчити. Чути. А ви так гарно кажете про своїх дівчат. Скільки років вашим дівчаткам? Я так розумію, ви гарний татусь. Старший 13, молодший 5. Така доволі велика різниця у віці. Якби були більш ближчі по віку, мабуть, їм було б трошки простіше. Але вони добре товаришують, іноді сваряться. Але дійсно, я дуже люблю і своїх дочок. Але при цьому, чесно, якщо сказати, то коли народилась перша Дар'я, то, мабуть, я був до цього не до кінця усвідомлений, готовий і не відчув повноту відповідальності і ту радість, яку дарить батьківство. Зараз з меншою Ярославою то абсолютно це дещо по-іншому відбувається, але вже розуміючи помилки, які допущені в вихованні чи в моментах якось зі старшою, намагаюся тут їх не робити і компенсувати вже в старшої. Їй зараз, тим паче, 13 років Дар'ї, це специфічний вік для дівчинки, це перші справжні кохання, всі ці переживання, тому є чим займатися, окрім основної роботи, окрім політики, дипломатії, все інше. Я знаю, що ви президент Федерації бейсболу... Бейсболу і софтболу. А що софтбол? Таке софтбол? Перший раз чую. От зараз, от давайте, я вам зараз розповім. Отже, бейсбол – це коли кидають м'ячик і бітою відбивають, тобто дві команди грають. Софтбол – це де поле трошки менше, м'яч більше і в нього грають дівчата. В Україні ці два види спорту не дуже є популярними, не дуже є масовими, на превеликий жаль. Ми намагаємось їх розвивати, але це складно, тому що потрібна велика інфраструктура, потрібні поля, потрібні трансляції, тоді це можна привернути увагу широку громадськості. Але країна номер один у світі економічно Сполучені Штати – це спорт теж номер один. Він конкурує з американським футболом. В Японії це спорт номер один. Це такий цікавий вид спорту дуже, який не дуже розвинутий в Україні, але зараз мені відрадно те, що молодь почала цікавитись, дітки, і наші юніори, і зовсім дітки, Ю-12, чи кадети, вони показують гарні, пристойні результати в Європі. Андрію, у мене є така традиція, коли кожен гість передає питання наступному. У мене в гостях був Дмитро Добродомов, і він вам передав питання. За яких умов антикорупційна робота нарешті буде приносити всій країні результат? Цікаве запитання. Антикорупційна система може бути ефективною лише у випадку, коли вся державна система вибудована правильно. Не може в державі, в якій головні інститути влади так вибудовані, як у нас, бути ефективною система контролю за цими інститутами. Тому треба міняти не зверху починати якісь фішечки, а фундаментальні речі, основні речі. Починати треба з конституційних повноважень і далі крок за кроком вибудовувати. Корупцію треба долати прибираючи можливості її, а не борючись лише з наслідками. Наслідки – це прояви, це як температура у тіла, якщо людина хворіє, в неї температура. Збивати весь час температуру – це недостатньо. Коли вона критична, її треба збивати, але треба знайти причину. Причина – це в неправильному розподілі повноважень між Києвом, регіонами, між тими, хто має контролювати, і тим, хто має виконувати. Тобто треба систему держави Україна будувати по-іншому. Дякую, що ви сьогодні були разом з нами. Сьогодні в мене був у гостях політик, дипломат, голова партії «Основа» Андрій Ніколаєнко. До зустрічі!